Привіт, друзі! Сьогодні зранку я отримав від нашого підписника таку інформацію, що близько 100 осіб, які хотіли в'їхати до Польщі, отримали заборону в'їзду. І за що вони її отримали, зараз я вам розповім. Цих вихідних, друзі, з 5 на 7 лютого через піший пункт пропуску в Медиці близько 100 осіб, а саме 50 українців близько і 50 молдаван, хотіли в'їхати по фальшивих запрошеннях. Ну, точніше, вони не знали, що це фальшиве запрошення. Адже вони за ці запрошення заплатили хтось 150, хтось 200 євро. Ну і, звичайно, всі ці люди нормально собі їхали, поробили тести і їхали до Польщі. Ну і, звичайно, прикордонники не могли не звернути уваги, адже така кількість фальшивих запрошень точно би не пройшла. Ну і, звичайно, уже при детальному огляді, при детальних допитах, в цих людей довідалися, що частина з них повинні були працювати в різних місцевостях близько Лодзя і в різних там готелях, ресторанах і складах. Ну і також деякі з них, в принципі, я думаю, що це молдавани були, хотіли їхати далі в інші країни Європи і працювати нелегально. Ну і звичайно, що ж вони дістали? Вони дістали заборону в'їзду до шенгенської зони, на який час це вже вирішить польський суд і їм надасть письмову відповідь по місцю їх проживання. Ну і також вони дістали ще такої кари, що якщо вони в майбутні 2 роки порушать якийсь закон на території шенгенської зони, то вони підуть до в'язниці на 6 місяців. Ну і вся ця група безперешкодно підписала такий документ для того, щоб не отримати ще більших проблем на кордоні. Посилання, друзі, на цю інформацію я, звичайно ж, залишу в описі до цього відео, і ви зможете самостійно перейти до офіційного джерела і прочитати цю інформацію. Тому, друзі, для того, щоб перевірити запрошення, коли ви його отримуєте від українського посередника, вам необхідно звірити дані. А саме, знайти в інтернеті, в Гуглі подібне запрошення, там їх дуже багато, і звірити, чи у вас схоже запрошення, чи ні. Взагалі, в запрошеннях з електронним підписом вгорі по правій стороні є номер цього запрошення, і також, якщо вам його зробили на певний термін, то внизу десь повинна бути дата від і до. Також, якщо запрошення без електронного підпису, то там повинна бути мокра печатка з уженду. Якщо її немає, серійного номера з електронним підписом немає, то це запрошення також липове. Також, друзі, рекомендую перевіряти посередників за допомогою хоча б того, щоб подивитися, коли була зареєстрована компанія. І таким чином ви вже будете менше переживати, що ваше запрошення буде липове. Ну, від цього, друзі, ніхто не застрахований. Ні я, ні ви. Якщо ми потрапляємо в таку ситуацію, ну що ж залишається робити? Тільки чекати, поки пройде ця депортація, ця заборона в'їзду. Ще невідомо, наскільки часу їм її суд призначить. Тому, друзі, закликаю вас поділитися цією інформацією, щоб і інші люди дізналися, що їх чекає при отриманні фальшивого запрошення. Також не забувайте поставити лайк цьому відео, щоб більше людей дізналися цю інформацію. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.